Всім привіт, друзі! З вами знову Коха, і сьогодні я продовжую Hogwarts Legacy. Всіх ласкаво прошу на мій канал, приємного перегляду, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і ділитися моїми стрімами. Привіт-привіт, Ярослав! Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, я минулого стріму тут десь застряв, да? Ага, все, да, отут я зупинився. На цьому місці. Здається, я все тут, да, обшарив, забрав все. А ні, дивіться, вон там скринька є. Як це я це місце пропустив? Тут навіть дві скриньки. Так, и тут одразу нам записочка. Дорогой Отто, я перечитала твое последнее письмо бесчисленное количество раз и буду перечитывать вновь и вновь каждый час, пока мы не встретимся. Меня пугает мысль о том, что я еще не скоро тебя увижу, но я верю в лучшее. Любовь моя, скорее бы настал тот день, когда мы расскажем о помолвке всем близким, особенно моему отцу. Я понимаю, что ты хочешь подождать, пока не встанешь на ноги. И я знаю, что ты изо всех сил стремишься к этому. Но знай, что невозможность поделиться своими чувствами, которые переполняют меня и уносят на седьмое небо, и впрямь невыносимая пытка. Теперь я еще раз перечитаю твое письмо. С любовью, Рози. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Якась, не знаю, що тут письмо якесь робить у бандитів. Natty must be here somewhere. Так, треба спочатку гроші позбирати, а потім уже їх звільняти. Ну так, ту ж гру теж треба, Ярослав, проходити. Так що поробиш? Раз уже почали, то будемо проходити. Привіт-привіт, Бодя. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Якусь паличку знайшов. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Так, тікаємо. Хе-хе, я думав, зараз вибух буде якийсь. Revelio. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Revelio. Так, ну, ходімо воювати.
Все добре, Бодь. Все, в принципі, як завжди. Нічого в мене цікавого не відбувається. Все як завжди, в тебе як справи. Revelio. Так, мені нагору, я щось заблукав. Куди мені іти, де вихід? Ну да, здається, сюди. Як прийшов, так і виходити. О, монетки. Як це я гроші пропустив? Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Не знаю, Бодя. Бачиш, я тоді погарячився, поспішив, сказав 3 стріма залишилось. А зараз 3-й стрім, а там відсотків, мабуть, 70. Ну, до 80%. Давай подивлюся. 78%. Тобто, знаєш, я через допоміжні завдання майже не проходжу ці головні завдання. Тому я навіть не знаю, скільки ще скільки часу залишилось чи стрімів до кінця гри. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Так. Виконав завдання. Давайте подивлюсь, що там у мене ще є. З завдань. Так, і рівень у мене підвищився. А чому так, Бодя? Чому не потрібно проходити допоміжні завдання? Мені цікаво проходити. Треба ж по максимуму з ігри видавити цей контенту, за який заплатив гроші. О, прикольно. 2 котика, 2 кота. Я люблю тварин. Але у мене своїх немає. Це велика відповідальність за тих тварин, які ви приручили. Ну, ви чи, тобто, коли приручаєш тварину, це велика за них відповідальність. Тому живемо в такий час, що я не хочу брати на себе відповідальність за тваринок. Але це прикольно, коли маєш вдома, особливо котиків. Добре, Бодь, дякую, що дозволив. Так, це я не можу пройти. Це теж ще шукаю. Поговоріть з Сімельдой Рейес. От оце можна, в принципі.
а де з нею поговорити? З нею поговорити, мабуть, там, куди я не зміг залетіти. Да, здається, да, сюди я не міг знайти прохід. Тому теж допоміжне завдання відкладаємо. Бач, Бодя, вони самі відкладаються, ці допоміжні завдання. Іду по головному. Ну, цікаве ж завдання було допоміжне з цим, скажи, коли я крамницю собі придбав, коли я, як його, ну, з привидом в цьому, в підвалі воював. Прикольне завдання, мені сподобалось. Тому не знаю, бачиш, а так би пропустили. Саша, наприклад, компоушер не проходив це завдання і не бачив його це завдання. І бачиш, він пропустив багато чого цікавого. О, ялинка тут, дивіться, як уже зробили. Так, давайте, куди мені далі? Далі кудись сюди. Хмарка? Прикольне ім'я. Але я думав, що це дівчинка, а не кіт. Кішечка. Так, Revelio. Так, в цій кімнаті я, здається, вже бував. Да, я тут уже бував, а в цій кімнаті ще не бував. О, тому що мене тоді ще не можна було цей... Другого рівня ще не міг відкривати замки. Revelio. Що тут? В кімнаті Кирка щось риє. Що це за така дивна кімната, багато чавунів. Так, а там... А, це тут телепорти з жабами світяться, все, зрозумів. Тут більше тут цікавого нема нічого. Шапку вкрав? Це прикольно. Не знав, що коти одяг ворують. Ух же ж ці винтові сходи. Це капець. Welcome back. А коли вона встигла з'явитись? Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. А, хоча вона була. The next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is.
I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Просто мені здається, вони були всі ось справа наліво були. Тобто з цього виходу. А тепер вони змістилися. Хоча, може, помиляюся. Може, я щось плутаю. Access to the headmaster's office. Perhaps Professor Fig will know what to do. Так, і тут десь показує на горі скринька є. Мабуть, ще вище десь в цьому приміщенні. А як туди потрапити? А, все зрозумів. Ой. Не те натиснув. І це не те. О, а це те. Хоча наче всіх в Хогвартсі знайшов таємні схованки, але все одно, бачите, знаходжу. Щось я не можу зрозуміти, як воно так зараховує. Revelio. Lumos. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Так, а он і допоміжне завдання у нас. Revelio. Так, гобелены с сагой об оборотне. Этот набор гобеленов рассказывает трагическую историю о ведьме, которую укусил оборотень. Она решила бежать из своего дома, чтобы не подвергать опасности свою маленькую дочь и мужа. Ходят слухи, что в течение многих лет после происшествия ее дочь засыпала подвой волчицы. Прикольно. Історія. Lumos. Так, тут більше нема проходу. Revelio. Ну, здається, нема. Це що, скелет оборотня? Нічого собі. Так, не розумію, куди... А, о, все, направилась. А то, блін, кудись направлялась не в те місце. А ще там скринька. Як її дістати, я не знаю.
Уже що цей Хогвартс весь в тайнах. Які документи, я не зрозумів. А, це про кота? Артефакт гоблинов. Подобные рога использовались во время восстания гоблинов 1612 года. Чтобы призвать войска и в целом досадить ведьмам и волшебникам, этот рог был обнаружен после восстания за трактиром «Кобылья голова» с начинкой из горгонзолы внутри, предположительно, чтобы заглушить его. Revelio. Так, добре, шукаю, де вихід, бо я тут заблукав. Revelio. Так, а це... Тут щось познаходив. Палочку. Так, пепламбы мне больше не досаждают. Полагаю, это ваша заслуга. Спасибо вам от меня и Рози. Мы уезжаем праздновать медовый месяц. Только сперва скажем мистеру Хиллу, что поженились. Пожелайте мне удачи. Отто Дибл. Так, коротше, нічого цікавого, як завжди. Давайте я перемкнусь на допоміжне завдання. Так, поговорите з Натті. Де вона знаходиться? В кінці Хогвартсу. О, ну я майже в тому напрямку і йшов. Revelio. Revelio. Да, не бери з мене, Ярослав, приклад. Я матюхаюсь тільки, коли мені дуже зле. Тобто, коли я дуже злюся. А так, взагалі, намагаюсь не матюхатись і теж не подавати з себе приклад. Revelio. Мені можна пробачити, скажімо так. Students always run when Peevesy wants to have some fun. Ух ти, дивіться, які свічки, яке небо прикольне. Зробили, наче сніг іде. Круто.
О, дивіться, а що тут за двері? Я ще тут не був. А я їх, мабуть, не бачив, ці двері. Так, тепер треба згадувати ці загадки. Так. Це виходить 17. Все вірно? 24 мінус 7. 17. 17 відняти 9. Це в нас виходить 8. Все вірно? Чи ні? Так, а 8 у нас це паучок. Це паучок і паучок отут. Так, паучок є. Тоді 11 мінус 14 виходить 3. І мінус 0 виходить 3. А 3 у нас дракончик виходить. Да, все вірно, порахував. Revelio. Так, все, більше тут цікаво нічого нема. Так, десь бачив отут якусь штуку. Ага, ось вона. Потолок большого зала. Потолок большого зала был заколдован, чтобы имитировать небо над замком. А, це типа зараз над замком такі хмарки і сніг іде. Так, а ще я там десь бачу луну. Aloha Mora. Да, ну кіт у вас бешкетник, це капець просто. Думаю, чому воно не відчиняється, я верхню, в мене верхня соскочила. Ця. Mine now, demi-guys. Revelio. Коли ж ці вже, блін, дозбираю всякі луни, всякі оці приколи. Так, ну сподіваюсь, тут уже все, да? Цікавого нічого нема. Кафедра в виде совы. Эта заколдованная кафедра служит местом, с которого великие директрисы и директора Хогвартса, а также профессор Блэк обращаются к студентам и профессорам школы. Прикольна сова така. Revelio. Так, ну все, побігли з нею поспілкуємось. Ah, I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck.
We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. Do you think taking down the Ashwinders will avenge your father's death? No. Vengeance is not what drives me. My father would not want that. He and my mother raised me to believe that it is a privilege to be able to fight for those who cannot. I know there is risk involved, but I feel it is worth it. I am glad you seem to think so too. What does your mother think about all of this? Well, as you saw, she worries a great deal. She is an excellent seer, but I think it bothers her to this day that she did not see my father's death coming. She misses him. As do I. So I believe on some level she understands my need to seek justice in a small way. But that does not mean that she likes it. Do you think your father would approve of the things we've been doing? Oh my, that is a good question. In theory, yes. Although he would worry as my mother does. But I think he, of all people, would understand my persistence. My father never shied away from a fight for good, no matter how ruthless the foe. And I think he would have enjoyed knowing that I had a compatriot like you. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. Revelio. Так, ну все, з нею поспілкувалися. Я думаю, можна йти вже і далі. Так, 24 з 42 знайшов. Так, ні, тут не все знайшов, тут іще щось. Ось. Знак оклику є. Та, не знаю, бо сьогодні, може, не буде багато. Сьогодні не така весела гра, як вчора була. Сьогодні мене не бомбить. Тож я вчора бомбила мене, я кричав, і всі приходили на мій стрімчик подивитися, як мене бомбить. А в цій грі мене ж не бомбить. Тому навряд чи буде багато людей. Але, да, було б цікаво бачити побільше людей і нових людей. Так, нічого цікавого не знайшов. Так, давайте по завданню. Ну, з нею поспілкувалися і все, да, на цьому і закінчилося. Ну, давайте піду.
Так, мене щось не веде навігатор. Давайте я тоді переміщусь. Бо я тут заблукаю, якщо я не переміщусь. Так, а переміститься? А що це в нас? Поговорите со студенткой Пуффендуя в астрономічному крилі. Отак от. Тут іще якесь завдання. Треба з якою-то студенточкою побалакати. Та не знаю, це таке, знаєш, окуляри надягнув, ліж би були, коротше. Тут можна або окуляри, або ще щось там одягати, маску, здається, на лице. Ну і воно дає там плюс к урону там, чи к захисту. Ну і я вдягнув, що було, як сказати, саме вигідніше, чи як це сказати. Ну, де більше було всяких фішок. Так, а де ж він дзинькає цей? О, це він і дзинькав. Так, портрет сера Кедогана. Хто це такий? Не знаю. Сэр Кедоган якобы дружил с самим Мерлином и именно поэтому стал рыцарем круглого стола. Хотя на самом деле он известен только в волшебном мире. Сэр Кедоган знаменит тем, что победил Виверну из долины реки Уай. И теперь проводит свои дни, вызывая студентов на дуэли. Нормас. Ну, улыбка в нього чудна якась. Такий чудачок трішечки. Так. Мені здавалося, я десь тут бачив скриньку, ну, вже не бачу. Капець, тут стільки проходів, я не знаю, мені здається, я б заблукав. Як взагалі це все розробники робили? Вони самі тут не заплутувалися в тому, що вони роблять. I thought I could count on my friend. Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Мені здається, я ці 2 колокола вже піднімав. Ну я їх піднімав просто так, навіть не знаю, що це буде завдання. І що, мені заново їх бігти зараз підіймати, чи воно зарахується? Is it really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history. Those bells likely told a young Merlin that he was running late to Charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps.
That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour. But mum's the word. If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. I imagine the bells are just inside in the bell tower. Ну да, написано «Вернитесь к Евангелине». The bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Прикольно, сам не знаю, того виконав завдання. Ну, до цього, коли ходив, ті колокола вішав. Так, а тут все одно щось дзинькає. Ну добре, ходімо вже тоді по іншому завданню, не буду блукати, шукати, що воно де дзинькає. Так, ці поки що не можу виконати, ну давайте головне завдання. Знову, блін, тут щось познаходив. Знову торчать знаки оклику. Так, десь сюди. Revelio. Так, не тут. Ага, мабуть, оце. Угу. Aloha Mora. Я вже, мабуть, раз 5 до нього підходжу, але минулі рази, коли я підходив, я ще не міг відкривати замки. Ну, Revelio. щось я якісь погані перчатки знайшов. От, це демімаска? Да. What do we have here? A demiguise. Я і тут бував, ну я теж про них, мабуть, не знав, про ці демімаски. Так, отак, да, почекаємо. Поки завдання не взяв ніяке. Demiguise. Revelio. I hope Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam?
They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does? So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Прикольно бігати за другого персонажа. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Stand proud, purebloods. The future is yours. I thought I heard the headmaster approaching. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the Ministry. Headmaster? Here, what could he want? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes.
mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Stop chewing with your mouth open? Where are your manners? Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do Мені to здається, я поки дойду, я тут всім зараз. I simply mourn for the future of the wizarding world. Коротше, поки дійду, так я всім насоветую, що краще робити. Так, і... Де мені... Ага, кудись туди, бо пропала. Зникла ця вказівка, куди йти. А тут не пройду. Та, мабуть, і тут входу немає. Ну да. Так, значить, десь тут повинен бути вхід. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. Що-то з директором не так, каже. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Professor, a word, please. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness.
You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never find a problem. That ought to give Professor Fig some breathing room. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's purebloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Attention, students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the elegant banners of Ravenclaw. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Нормас. Взяв, зробив, щоб знамення Кахтіврана було. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Так, і де ця гаргуля? Де її шукати? Revelio. О, цікаво, а буде кабінет схожий на той, що в фільмі? Revelio. Було б прикольно, до речі, якби там був кабінет. Так, де воно дзинькає, блін? Ну ладно, побігли по завданню. Може там щось і знайду. А, о. Здається, тут. Чи ні, чи мені показалось? Ні, мені, коротше, здалося. Ну, я, здається, підіймаюся потрішечки вгору. До того місця, де дзинькає ця штука.
До речі, а в фільмі тут, бачите, зроблені сходи, що вони просто з'являються біля них. А в фільмі зроблено, що вони передвигаються, тобто з місця на місце. А в книжці написано саме про те, що вони з'являються, а не переміщаються від стіни до стіни чи від дверей до дверей. Такий цікавий факт. Тобто тут більш точні сходи, які, тобто більш точніше до книги відтворені, чим в фільмі. Меняющее положение лестницы. Сообразительные студенты внимательно ведут себя на этих лестницах, так как они меняют свое положение без предупреждения. В то время как некоторые студенты могут не возражать против опоздания на занятия. Они вполне могут пожалеть, если опоздают на ужин. Так, я тут, здається, вже бував. Ну, давайте я спробую розгадати цю загадку, тому що я того разу не знав, як їх розгадувати. Так, знову, блін, треба багато думати. Бо, як ви знаєте, з математикою в мене не дуже. Так, 15 відняти від 23. Це в нас виходить 18. І 18 мінус 2 це в нас 16. Так, 16. Значить, не то виходить. Як 16? Якщо у нас тут такої цифри немає. Не 16, а 6. Я трішечки, походу, невірно, да, порахував? Блін. Знову в мене голова не варить. Давайте тоді полегше щось. Давайте. Так, 19 мінус 3. Це 6, да? Фу, блін, 16. І мінус 9. Це в нас 7. Все вірно чи ні? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 це в нас така ось башка. Ось така якась непонятно, що це за штука. Оце ось. Так, давайте ще раз. Блін, хоч бери так калькулятор цей діставай. 23 мінус 15. Це 8, а я казав 18, да, здається. Да. І 8 мінус 2 це у нас 6. Все вірно, я порахував. Блін, сам себе заплутав. А 6 це у нас. Це така ящерка. Коротше, сам себе заплутав, як завжди. Наче і вірно сказав. І невірно, коротше. Отак от. Да, все, відкрив. Казали в школі вчись читати, а я, блін, не вірив, що воно мені пригодиться. Якби я знав, що я буду проходити ігри, де треба математика, я б навчався. А так я, блін, бачите, нічого не навчився. Блін, знову не ти натиснув. До речі, в Хогвартсі це саме висока кімната. Це у директора. Сама висока точка Хогвартсу, скажімо так. Це кімната директора.
Доспехи тролля. Эти необычные доспехи были созданы специально для тролля. То, что они вообще сохранились, невероятно, поскольку тролли обычно не носят доспехи и по понятным причинам предпочли бы разбить их в замешательстве или гневе. Прикольнее. Доспехи. А ви ж пам'ятаєте, я тут пробігав, і біля цього троля цієї записки не було. Бачите, вони, блін, спеціально так роблять, щоб я по 10 разів бігав і знаходив ці, наприклад, записки. Я пам'ятаю, минулого разу я бігав отак от постійно, блін, в цьому місці. Робив. Знаходив, короче, все собі. О, а це доспехи кентавра, да? Доспехи кентавра. Эти уникальные доспехи были созданы в качестве мирного подношения лидеру кентавров. Дар был отвергнут, а посланнику пронзили стрелой ногу. Саму броню, которая была испещрена следами копыт, через какое-то время восстановили и отремонтировали. Ну, виглядали прикольно доспехи. Кентавра. А це чиї доспехи такі маленькі? Доспехи домового эльфа. Ничего себе, эльфы еще с доспехами ходят. Этот комплект доспехов для домового эльфа, по слухам, был изготовлен жестоким волшебником, желающим, чтобы эльф защищал его в бою. К счастью, волшебник был слишком туп, чтобы понять, что доспехи тоже можно считать одеждой. И в тот самый момент, когда эльф надел их, он трансгенерировал. И с тех пор его никогда не видели. А прикольно, дійсно. Що дійсно доспехи це ж вважається як одяг. Так, мені кудись сюди, да, нагору виходить. Не пам'ятаю, чи я тут бував. Чи ні. Якась така загадкова кімната закручена. Revelio. Блін, 3-й рівень потрібен. А я ще 3-й рівень не можу відкривати, але 2-й можу. Revelio. Профессор Гекат, после нашего разговора я обратился к знакомым, гоблинам из Гринготса. Все они осуждают действия Ранрока, а некоторые подозревают, что цель его действий совсем иная, нежели он заявляет. Судя по тому, как он относится к тем из сородичей, кто отказывается примкнуть к нему, я склонен согласиться с подобной оценкой. Буду держать вас в курсе. Тем временем необходимо сохранять бдительность. С уважением, Эзо П. Шарп. Здається так. Revelio. Так.
Цікавий кабінет, але в ньому взагалі нічого нема цікавого. Скажімо так. Десь якісь, блін, скриньки чи в стінах знаходяться, чи де вони знаходяться. Незрозуміло взагалі. Ого. Сюди якийсь треба ключ, чи що? The gargoyle. That's where I need to speak the password. Ну от, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб вона саме так виглядала в фільмі. Здається, тут по-другому вона виглядає, чим в фільмі. Та й кімнату я цю не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як вона виглядала в фільмі. Ну, хто його знає, можливо, так вона і виглядає. Так, а тут десь треба метелика знайти, здається, на сходах. Але чи на цих, чи не на цих? Ось, десь тут. Ага, ось він. Знайшовся. Знайшовся цей метелик. Гаргулья у кабинета директора. Лестницу, ведущую в кабинет директора, охраняет заколдованная Гаргулья, которая опускает только тех, кто знает пароль. Хотя трудно себе представить хоть кого-нибудь, кто решился бы навестить нынешнего хозяина этого кабинета. Toujours pure. Ну, здається, сходи так же ж і з'являлися, як і в фільмі. Може, я помиляюсь. Хто пам'ятає фільм, напишіть, будь ласка. Портреты спящих. Не всем директорам и директрисам нравится заново переживать повседневные трудности, с которыми они постоянно сталкивались во время управления школой чародейства и волшебства. Некоторые предпочитают наслаждаться заслуженным сном, если представляется такая возможность. Ну, до речі, да, сплять. Деякі з них. А що ще робити директорам на пенсії? Як не спати? Так, а ось кабінет. Я не знаю, чесно, я давно фільм дивився, тому я не пам'ятаю, чи він саме так виглядає, чи ні. Ну, мені здається, трішечки щось схоже. Обкраду директора. А ці двері, до речі, не відчиняються чомусь. О, а ось шапка. Распределяющая шляпа. Эта зачарованная шляпа была создана 4
основателями Хогвартса как средство, с помощью которого ученики определяются в один из 4 факультетов школы. Имея опыт в легилименции, распределяющая шляпа может заглянуть в голову тестируемого студента, что позволяет ей считывать его мысли и способности. Ну, це б мені таку шляпу, коли мене розподіляли, коротше, куди йти навчатися мені. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Revelio. Чек из аптеки. Зелье от прыщей. И пузырек. Один пузырек, наверное. Чек. Средство для укрепления волос. Воск для усов. Помада для волос из пундимуна. Расческа жемчужной ручкой. Чесалка для спины с золотой ручкой. Токсицид. Уплачена лишь малая часть суммы. Не забудьте направить счет в міністерство. А це, до речі, той омут, здається, де в фільмі Омут пам'яті, коротше. Ну, я не знав, що він саме знаходиться за його креслом, за директором. That must be the pedestal. А що це світиться тут? А, чи це за стіною там світиться? Нічого собі. Як туди дістатися? Мабуть. А, ну, логічно. Відкрити замок. Revelio. А це, здається, схожі портрети. Оцей. Або схожа людина на цих портретів. На портретах і оцей. Ну, Дамблдора ще тут немає. Ще рано для цього. Добре, давайте прочитаю, що тут в цій книзі. Я так і думав, що це не просто книга, що ми не просто будемо її читати. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Двері не відчиняються. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Так, а в мене нема ні магії, нічого. Ага,
Тепер я можу, да? Двері не відчиняються. Ага, да, будь, прикольний рівень. З графікою такою, наче намальована графіка, я так розумію. Ну, олівцем. This is my chance. I'm coming, Neve. I need to time this just right. I see a staircase straight ahead. Так, ага, він сам відійшов, а я думав, чим його відволікти. Так, а куди мені? Ага, тут можна пройти. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ага, по криші треба йти, зрозумів. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Оце їх тут аж кишма кишить. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ну, блін, він поруч був. Не помітив його. Так, попробувати ще раз. А якщо я відмовлюсь від задання, що мені, типа, скаже, ну проходьте далі, чи що? Блін, а де я? Що, все спочатку? А, все, зрозумів, де я. Все, побачив. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Це я не помітив, що він дивиться просто в цю сторону. В принципі, нічого такого важкого. Головне просто бути уважним треба. А я тоді неуважно пройшов, я думав, що ніхто не дивиться на мене. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Блін, це не Менхант, що There's no getting past them that way. мене убили і треба, блін, проходити все спочатку. Так, а що ж тут робити? А. Closed. That doorway looks like the only safe way forward.
Now's my chance. Ну, місія прикольна. Ну от, блін, звик постійно стріляти і цей. Дратися, а тут хоп треба по стелсу. That's the way forward. Ну, зато хоч якесь різноманіття. Can this be? I think I'm invisible. А, оце ось, до речі, дари смерті. Плащ невидимка. Так, туди не повернусь. Значить, сюди треба виходити. Так, а тепер я взагалі, да, невидимий, They тобто... can't see me at all. I can get closer to them. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. А це бузинова палочка, да? Таинственная волшебная палочка. I've never felt such power. Defender! Bombarder! Revelio! Це барашки гуляють. Ну, прикольно, мені здається, вона навіть мощніша ця паличка, чим у мене. Мої були. Я їх так цих хвалив чуваків. Дуже швидко. Мені здається, я з гоблінами не так швидко впорався, чим з цими.
Revelio. Defender. Descender. Нічого собі, круто я їх повалив. Revelio. А, тут, окрім цього зілля з ліками більш нічого немає цікавого, походу, в цьому світі. Жесть, це я зараз з ним буду битися, чи що? А, ні, він... Ух ти, блін. Не встиг. Ого, откуда в нього знову життя все ціле?
Так, я сподіваюся, я його завалю, більше тролів не буде. Так, щось він психує, йому не сподобалось. Ох, йома, тепер 2 троля. Так, щось я здаю позиції. Да, у них відновлюється тут життя, блін. Треба їх скоріше бити. Ого, це що, я ногою топнув? Та йо-моє. Да, мабуть, я вже цей встав. Блін, устав. Да, піднаваляли мені трішечки. Що це літає таке? Димок якийсь. О, та ось і цей камінь, да, а я думав про, що третій, ну, той в печері був камінь даром смерті. А це, бачите, якийсь другий камінь. Ну да.
Да, це і є дар смерті. А то ми, значить, якесь друге знаходили в допоміжному завданню, чи що там. Тобто, все вірно. Мантія-невидимка, камінь, я не знаю, як він називається правильно, камінь і бузинова паличка. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Neve's dead. Oh, poor Neve. Gone so young. Let us always honor her memory. May her memory be a treasure to us forever. А, камінь безкінечності, здається, да? Все вірно чи ні? You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Тут якось все по-іншому взагалі. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Хто ж ця, блін, Ізідора буде в кінці, що ми про неї дізнаємось? Я то зрозумів, звідки вона з'явилася, ну... Що потім відбулося? Так, тут цікаво нічого нема. Повертаємось.
Так, а четвертого мага немає, чи директора. Ага, ось він. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Так, отримав досягнення одаренний герой. Завладеть даром смерти. Нормас. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Так, а щось від професора Уізлі прийшло, а нічого не озвучування не було. Так, здравствуйте. Как только сможете, приходите в коридор 8-го этажа. Я придумала, как помочь вам сосредоточиться на учебе вдали от посторонних глаз. Об'ясню при встречі. Професор Уізлі. Так, це, мабуть, і останнє було повідомлення, яке чомусь не запрацювало. Так, на жаль, оце, блін, не показує, куди йти, де знайти цю карту, як... Де цей мостик знайти взагалі. Так, давайте інше завдання. Так, поспілкуватись з Діком. Давайте з Діком поспілкуюся, потім луни віднесу, що назбирав. З цим не можу поспілкуватись. І, блін, один десь ключик. Десь ховається один ключик.
Так, щось тут новеньке. Десь повинно бути. Так, погнали шукати Діка. Там десь на горі завдання, а як туди дістатися? Ось іще у нас якийсь восставший Фенікс. Поговорите з Діком. А, ну це ще сюди йшов. До Діка. Але дивіться, який круг треба зробити. Сюди, сюди, сюди. Там теж на поверхи на всілякі забратися. Revelio. Ой-ой-ой, не туди побіг. Мені треба сюди. Revelio. Следы ожогов. Предположительно, это место первого известного случая использования, возможно, успешного, чар бомбарда. Дата события неизвестна, и идентифицировать заклинателя невозможно. Да. Нормас так бомбарда, походу, хлопнула. Revelio. Опача, спер. Revelio. І все тут, да? Нічого немає. Тут уже 100 разів, мабуть, бував. Перебіг на 101-й. Вон там якась статуя стоїть, але як до неї дістатися, я цього не знаю. Ну і тут, здається, я теж уже все облазив. Revelio. Так, що там ще час є? Та є ще час, ще можна побігати. Пошукати щось цікавеньке. Ну от воно світиться, але як туди дістатися? Чи це на дворі, чи це в іншій кімнаті? Вон теж сундучок. Revelio. Може треба якийсь замок відкрити, хто його зна. Хоча он світиться на дворі. Дивіться, якийсь замок. Першого рівня. Alohomora.
Бувай, бувай, Бодь. Гарного вечора. До завтра. Завтра знову у нас Хогвартс буде. Хоча повинен бути Менхант. Ну, Менхант був вчора. Так, і все, блін. Така прикольна кімната, а тут взагалі, я не знаю, тупік. Іноді деякі кімнати дивишся, навіщо вони створені. Нічого не зрозуміло. Revelio. Блін, де воно дзинькає? Ага, о, дивіться, це ж кімната другий рівень треба, да? Да, другий рівень. Бо я тоді підходив. У мене тоді ще перший рівень був і не міг я відкрити. Revelio. Mine now, demi guys. Так, а де Демі... Ага, ось Демі-маска. А я можу? Зараз спробую. Да, можна час перемотати. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Revelio. Well, aren't we the loveliest? Стільці накидані. Прям під потолок. О, до речі, ось воно. Що я і казав, мабуть. Да. Шкаф с Богартом. Говорят, что в этом старом шкафу когда-то обитал могущественный Богарт, которого едва могли остановить 5 профессоров, когда он постоянно менял свой облик между оборотнем Торнадо, тарелкой Хаггиса, венгерским хвосторогом и чьей-то тещей. Хаггіс. Що таке Хаггіс? У нас це памперси. А тут тарілка і Хаггіса. Це якась їжа. Але я такі шафи і в інших місцях бачив, тому... Бачите, вони просто тут дуже всі однакові, скажімо так. Внимание! До меня дошли сведения, что сотрудники хотят устроить неофициальное собрание. Я не возражаю. Персонал имеет полное право общаться с коллегами, разумеется, в нерабочее время и при условии, что это не помешает мне сосредоточиться на работе. В назначенную дату я, скорее всего, буду занят. Однако, в любом случае, рассмотрю присланное приглашение. Я понимаю, что мое отсутствие неизбежно омрачит веселье. Также полагаю, что на проведение, блять, ой, выбачаюсь, мероприятия хватит получаса. Имейте в виду, что любая музыка на мероприятии запрещена. Директор Финиас Найджелас Блэк. По скриптам. Среди угощения не должно быть кондитерских изделий, чтобы не привлекать внимание бродячих кошек и жмыров. И желательно, чтобы в этом легкомысленном мероприятии участвовало не более 4 человек. Капець, одні запрети від цього директора. Так, десь іще там дзинькає, але то вже, мабуть, наступного разу. Треба все ж таки з Діком поспілкуватись. Ух ти! А я що тут не бував?
Lumos. Так, біля картини з кентавром. А що це за вонь така? Revelio. Так, якась западна башня. А ось і кентавр. Lumos. Ага, ось іще один такий самий. Прикольне місце, дивно, що я тут ніколи не бував. Давайте вже раз пішов огляну. Блін, щось я не можу до завдання дійти. Revelio. Все щось цікаве знаходжу. А, це просто вихід на двір такий, чи що? Ну, я і не знав, що тут вихід є такий саме до... де навчаються тварин, там щось, я не знаю, що там ловити, чи що. Ну, коротше, на двір вихід. За що це за зелена така... цей? Я не знаю. Дим іде зелений. Revelio. Тут, напевно, вже цікаво нічого немає. Тут усе, мабуть, познаходив, що можливо було. Що там на столі? Хтось... А, це не на столі, це котик. Не буду гладити, бо вони противні. Нявчать противно. Ай, дайте пройти. Ну, проще, звісно, було б переміститися у виручай кімнату, але ж я б тоді не познаходив деяких цікавих речей. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Так, ну що ж, шукаємо Фенікса.
Тільки навіщо мене сюди повело? Ну ладно. Я ж можу просто взяти і переміститись. А це знову сюди, блін. А я ж сюди не можу ніяк переміститись. А, і завдання сюди йде. Основне, да? Чи це допоміжне завдання? Ну, давайте підемо по допоміжному завданню. Подивимось, чи воно мене пропустить сюди, бо я так минулого разу і не пройшов. Так, я сюди перемістився, мені, мабуть, кудись сюди треба, да? Чи як туди пройти, я навіть не знаю. Давайте спробую полетіти. Ага, не дозволяють далі. Коротше, туди, походу, пішки треба, чи що, бо мене... Ну да. Fall dead asleep on my feet, I could. You will regret coming here. You're making this too easy. Protego! Dead. Levioso! Accio! Glacier! Nice try. Revelio! Так, а цей, здається, застряг там. А ні, не застряг. Protego! Someone thinks they can outlast me? You arrogant child! Revelio! Так, ну, печера цікава, але як мені дістатися сюди? Я не знаю, там по печері пройти чи що, ну через верх воно мені не дає. Ну, я так розумію, будемо зараз тут прориватися з бійкою. З однієї сторони прикольно, звісно, зробили, а з другої сторони, ну, взяв би, пролетів би, та і все. Easily diverted. Losing your stride. Pity, not quite. Oh, that was meant for me.
Devil's glance off. Prepare to surrender now. A miss! I've been fighting since before you were born. Leviosa! Ага, я можу сюди потім наступного разу переміститись. Incendio. Revelio. Handy resource indeed, your field guide. Expelliarmus. Pleased to be included. Confringo. Revelio. Так, що в нас там? Та давайте я пройдусь по цьому проходу, десь тут і збережусь, мабуть. А ще я в цей, я не збігав Хогсміт. Не продав свої речі. А що там робомішок? Коротше, блін, мішок сховали або в текстури, або я просто не можу його розбити. Та ні, вже розбилось. Після конфінга все розбивається, розлітається, а там, бачите, мішок сховали в текстури. Ну там, я думаю, тільки гроші в тому мішку і все. Revelio. I shall avenge your death. What? А я так розумію, бузинова паличка це мені для того, щоб в кінці дратися, битися з якимись противниками, да? Ну, тобто з ранроком. Типа на звичайних противників її не дозволяють мені зараз приміняти. Revelio. Так, все тут позбирав. А ні. Я залишив гроші, але як їх взяти? Ще якась іграшка тут. Ну, на жаль, ніяк не візьму. You're weak, human. You almost had a lucky shot. Confringo. Disappointment. Not quite. Так, а як замедлять? Як замедлять оце, да? Arresto momento. Protego. Why? Give up. An utterly pitiful despair. You won't stop me.
Was that your best? Levioso! Is that the best you can do? Incendio! Too slow. You're good. Better. You call that spell casting? Protego! That's embarrassing, isn't it? Levioso! Glacier! Accio! That's not impressive. Oh, look at you. Well done. Revelio! Так. Куди я тут дістався? Ага, ячейки снаряження. А що це в мене тут може? Ваші ячейки снаряження заповнені. Давайте подивимось. Снаряження. Це в мене отут щось заповнено, да? Треба переміщатися в Хогсміт і продавати щось. Давайте я оце зруйную. А оце візьму. Revelio! Так, там ще вниз є якийсь прохід. А, я зрозумів, вниз це, здається, ось аж туди, до отих скриняк. Ну, це вже я завтра туди збігаю. Так, отримав досягнення вдоль берега. Давайте я тоді все зберігаюсь на цьому моменті. Що тут я познаходив? Я ще не всі ці палички познаходив, чи рукоятки від паличок. Ще, коротше, знаходити і знаходити. Так, все, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного вечора. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і ділитися, як завжди, моїми стрімами. Так, ну, завтра я вже сказав Хогвартс, переходьте по посиланню в описі, як завжди. Телеграм-канал. Так, всім пока.